Добрий день, говорить Бруклін. Якщо ви відкрили це відео, може таке бути, що у вас є матка, і зараз перший чи другий день вашого нового циклу, і вам щось трошечки кепсько від того. Намагатимося трошечки це сьогодні полегшити. Якщо у вас немає матки, а є простата, цей комплекс вправ також для вас буде корисним. Повірте, місячні у вас через це не почнуться. А якщо ви такі місячні, можете відправити цей комплекс людині, у якої є матка, і якій він може бути корисним. Гаразд. Закінчилась балаканина, сядемо рівненько, витягнемо м'які частини тіла з-під себе, так щоб відчували, що сидите на тазових кісточках. Підв'язали себе за маківку до неба, закрили очі, послухали своє дихання, зареєстрували, як почувається тіло сьогодні. Не намагаємося нічого змінити, нічого засудити. Просто повертаємо увагу всередину до тіла, до відчуттів. Дозволяємо їм в тілі просто бути. Відпускаємо живіт. Особливо, якщо він болить. Набагато простіше концентрувати увагу в тому місці, де вже є якісь сильні відчуття. Тому часто болючі місячні – це такий собі blessing in disguise. Я не кажу, що це добре, але я кажу, що це дозволяє звернути увагу на те, що відбувається в тілі, і попрацювати з цим. Витягнули спину, розкрили плечі. Можна залишатися з заплющеними очима, якщо вам комфортніше їх відкрити, будь ласка. Будемо починати з зігрівання. Зробимо невеличку бавовну і будемо розтирати долоні. Так, щоб ви відчули, що є тепло з'являється. Розтираємо з усієї сили. І коли відчуваєте, що дуже вже тепло між долонями, склали в такий трикутник і направили на низ живота. Зігріваємо низ живота. Слухаємо своє дихання. Направляємо тепло рук у живіт. Комплекс буде досить короткий і не буде мати аж забагато вправ. На своєму досвіді знаю, що в перші кілька днів циклу краще менше вправ, але довше в них побути, щоб не було такого, о, не знаю, що то було, але воно швидко зникло. Дати асані розкритися у вашому тілі. І послухати, що там відбувається. Тепер з'єднуємо перед собою свої стопи. Якщо у вас проблеми з колінами, є болючі відчуття травми, можна замінити цю вправу, залишитися сидячи в такому положенні. Якщо вам згинати коліно так некомфортно, можна ножки витягнути, призігнути. Або підкласти під коліна щось типу подушки або подушки. Перед відео подивилася, який там наголос правильний. Виявляється, подвійний наголос. В цьому положенні витягнемо спину. Сяду до вас трошечки, так, щоб було видно. Сидимо на тазових кісточках. Витягуємо спину вверх.
і намагаємося опуститися від живота, але дивіться, наше завдання не опуститися з рівною спиною на підлогу. Наше завдання трошечки витягнутися вперед і вверх. Це не складка, ми тут не влаштовуємо змагання із хто перший дістане пупком підлоги. Наше завдання тут витягнути з кожним вдохом спину вверх і з видихом розслабити живіт. І просто в цьому положенні побути трошечки. Якщо ви відчуваєте, що можете опуститися нижче, можете просунути руки вперед, лишити ноги в спокої, дозволяти їм розкриватися. І тут, знову таки, просто побути. Дозволити гравітації вивалювати свій живіт так, щоб він аж прям падав на підлогу з вдохом і з видихом опадав, повертався до свого звичного положення. Завдання – розслабити живіт. Не опустити нічого нікуди, там живіт, чи голову, чи коліна до підлоги. Ні, ми тут тільки дихаємо животом і розслабляємо його. Усе інше – це такий контекст. Тепер давайте трошки поговоримо про дихання. Спробуємо відтворити те, що в класичній йозі називається Уджайі пранаяма. В цьому положенні залишаємось, просто слухаємо мій голос. Уявіть, як ви видихаєте на скельце, хочете його затуманити з таким видихом. Тепер будемо лишати от теж відчуття, але дихати через ніс. Таке виходить дихання зі звуком. І намагаємося саме з цим диханням побути. Воно дуже заспокоює нервову систему. Плавно піднімаємось. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться довше побути в будь-якій з асан, by all means, press stop і будьте там, скільки вам потрібно сьогодні. Ми продовжуємо далі. Ножки залишаються в тому ж положенні. Тепер ваша подушка-подружка стане вам в нагоді. І плавно опускаємось. Можна опуститися просто на підлогу, але на подушку буває приємніше такі розслабляючі відчуття. Опускаємось. Можна дві подушки підкласти. Три. Хочеться чотири. Будь ласка. І в цьому положенні просто розслабились. І полежали. Опустили плечі, якщо вони раптом підскочили вверх чомусь. Плечі мають таку здатність чомусь в будь-який момент підскакувати до вухів. Опускаємо їх, розслабляємо. Можна також покласти руки на живіт. Якщо ваші руки не встигли охолонути особливо, і вони досі теплі, можете їх розтерти знову і направити тепло вниз живота. І в цьому положенні також можна бути. Якщо мені буває прям дуже кепсько, ця вправа мені повертає поперек і світле легке життя, відчуття внизу живота за 5 хвилин. І пробуємо також практикувати уджайі дихання. Дихання зі звуком.
ми з цього положення піднімемось. Спочатку на лікті, потім на долоні. І можна, якщо сильно аж розслабились, допомогти своїм ногам зібратися. Подушку можна тепер на якийсь час прибрати недалеко. Завжди стане в фізичній практиці в нагоді. І опиняємось на спині. Підтягуємо ножки до себе. І тепер їх трошечки розширюємо для того, щоб не притискати живіт. І притягуємо до себе. І обняли себе за коліна, в цьому положенні подихали. Розслабили спину. Намагаємося покласти свій кубрик на підлогу, розстелити всю спину, наче як масилку на хлібчик, розмазати спину по підлозі. Це моя улюблена метафора. Думаю про масилку на хлібчику і аж тепліше на душі стає. Розслабляємо живіт. Оскільки живіт ми не затискаємо ногами, так? От таке положення, то живіт може вільно рухатися вверх і вниз. Тепер поставимо ножки на підлогу. Права рука, вибачте, права нога буде опускатися щиколоткою наверх коліна, в нижню частину стегна. І ми цю всю конструкцію піднімемо і притягнемо до себе. Чим ближче до тіла, дозволяємо своєму правому коліну йти від тіла, а праву п'ятку навпаки тягнемо до тіла. Це такий варіант пози голубки, в якому вам не треба сильно перейматися про те, в якому положенні перебуває спина, тому що спина у вас вже рівна, вона вже на підлозі. І це дозволяє розкрити таз в іншій площині. Знову таки розслабляємо живіт, тут є чудове місце для того, щоб живіт дихав. Хороша ідея також послабити резиночки на всіх трусиках, штанішках, для того, щоб не додавати тиску на те, що і так може бути затиснуте. Опускаємо ліву ногу на підлогу. Тепер лягаємо як на пляжику. Опускаємо плечі. І всю цю конструкцію з ніг опускаємо в ліву сторону. Плавно і обережно. І розвертаємо голову в протилежну праву сторону. І розслабляємось. Плавно дихаємо. Це дуже акуратна і м'яка скрутка. Якщо вам це положення недоступне, то можна просто із положення дві ноги стоять на підлозі, опустити ножки в ліву сторону і розвернути голову в іншу сторону. Також є такий варіант. Якщо ви хочете трошечки глибшої скрутки, то можна повернутися на пляжик, як на пляжу, і опустити свій пляжик на підлогу. Дуже плавно і акуратно. Тепер повертаємось. І те ж саме на іншу сторону, щоб все було симетричненько. Права нога стоїть на підлозі, ліва нога кладемо щиколотку на нижню частину правого стегна над коліном. Коліно йде в іншу сторону. Всю цю конструкцію припідняли. Видовго посунули і притягнули до себе до тіла ближче. П'ятка йде до тіла, коліна намагаємось відсунути від тіла. Як в луночку
просунули руку і обняли праве коліно. І в цьому положенні дихаємо, не забуваємо розслабляти живіт. У будь-якій незрозумілій ситуації розслабляємо живіт і дихаємо животом. Відпускаємо конструкцію з ніг, ставимо праву ногу на підлогу, опускаємо, ковзаємо щиколоткою вниз і опускаємо всю цю конструкцію із ніг в праву сторону і розвертаємо голову в протилежну сторону і дихаємо. Обережно спершу повертаємо голову, повертаємо спину на підлогу, відштовхуючись правим плечем, допомагаємо собі повернути все положення паралельно до підлоги, розкручуємо ножки і знову себе обняли, розширили трошки, розвели колінка і обняли. Якщо дотягуються руки, можна прям натиснути, так щоб коліна йшли під ваші руки, під попах. Лежимо і дихаємо. Тепер зробимо складочку навпаки. Вирівнюємо спершу ножки, наскільки це виходить. Чи обов'язково вирівняти ноги? Ні, не обов'язково. Вони можуть лишатися зігнутими. Ваше завдання – опустити на підлогу вашу спину. Тобто куприк, плечі, як маселко на хлібчику, розкатані по підлозі. Якщо виходить, можна вирівняти ножки вверх. Але завдання тут – опустити спершу спину. І дозволити ногам зігнутими бути теж нормально. І тепер будемо робити складочку навпаки. Беремося за ноги і намагаємося їх перетягнути ближче до себе. Можна взятися під колінами. Якщо вам дозволяє гнучкість, беремося за щиколотки і опускаємо ножки ближче до себе. Завдання – тримати куприк на підлозі. Куприк лежить на підлозі, ноги тягнуться до себе. І в цьому положенні розслабляємось. Бонус такої складочки перевернутої в тому, що вам не треба слідкувати за тим, щоб спина була рівною, тому що вона у вас вже в такому положенні рівна, бо лежить на спині. Вам гравітація допомагає. Немає завдання торкнутися головою ніг або ногами голови. Ваше завдання – розслабити спину і наблизити ніжки до корпусу, наскільки це виходить. Воно не повинно бути ідеально рівними, натягнутими. Знову таки, це не змагання. Розслаблено, акуратно і спокійно просто опускаємо їх до себе, притягуємо. Хай тут працює пицюшка. Відчуваєте, що можете трошки ще, і з видихом просувайте їх до себе вперед. Ноги трошечки, коліна не разом, а розведені для того, щоб живіт завжди міг дихати. І завершимо позу щасливої дитини. Зігнемо коліна, схопимося за зовнішню частину стоп. І намагатимося опустити коліна до підлоги, розслабити максимально таз. Не випадково це положення називається положення щасливої дитини. По щастю всім, хто бачить когось в такому положенні і від виконання, і від споглядання.
щасливий час, щаслива людина. Опускаємо коліна вниз. П'яточки дивляться вверх. Тепер плавно це все розслабили. Знову себе обійняли, притягнули ножки до себе, коліна. Перекотилися на один бік. В цьому положенні теж можна якийсь час побути. В ньому приємно буває побути. Плавно піднімаємось, відштовхуємо себе руками від підлоги. І завершимо, як почали, зігрівання. Розтираємо, добуваємо тепло. Розтираємо. І зігріли живіт. Звірилися з відчуттями. Почуємо, що там відбувається в животі, попереку. Витягнули спину. І на тому гарного дня. Намастунь. Хай вам нічого не болить.